Величезну металеву трубу дістали з дна моря на так званому собачому пляжі під час сильних поривистих ветрів. Її вимило з піску. Часть труби где-то 20-25% прогнила, і края стали просто як бритви. Поступили пару було поступлений інформації о том, що люди очень сильно травмировались, були колото-різані рани. Дальнейшую судьбу не знаю, може там люди зараження какое-то там получали. Розкопували лопатами 4 дні, а витягували майже годину лебідкою. Тепер утворену яму в морі глибиною 2 метри потрібно закопати, а сам метал розпилять і вивезуть з зони відпочинку. Такі грані, які стали, дуже острі. Чоловік цепляється і також відкалується ось ці куски ржавчини, вона теж, хоча вона і хрупка, але тим не менше, теж чоловік може поранитися.